Підготовка до зустрічі Нового року – складний і відповідальний процес. Адже не дарма кажуть, як зустрінеш Новий рік, так його і проведеш. Перш ніж радісно промовити «з Новим роком», варто потурбуватися про безліч нюансів. Важливо, щоб все було ідеально – ялинка, зовнішній вигляд і святковий стіл. Напевно, найдорожчими товарами на новорічному столі стануть шампанське, яке коштує від 38 до 96 гривень, та ікра червона, за баночку якої віддають 118 гривень. І незважаючи на кризу, наші громадяни не відмовляють собі хоча б раз у рік у задоволенні поласувати цими продуктами, діляться продавці. Головною стравою новорічного столу для багатьох сімей стане курка чи качка з яблуками. Кілограм птиці коштує 50-60 гривень, а яблука для начинки – 10-12 гривень за кілограм. Ціни на копчену ковбасу становлять 86-90 гривень за кілограм. Варена коштує 60-70 гривень. За кілограм твердого сиру віддають від 70 до 100 гривень в залежності від виробника. На традиційну новорічну страву салат олів'є горошок купуватимете за 11 гривень 50 копійок, яйця – 16,50. Не збільшилась ціна на ринку на свинину, кілограм якої купують від 55 до 65 гривень, ребра – 55 гривень за кілограм, сало – 40 гривень. Враховуючи, що наступний рік – це рік кози чи вівці, травоїдних тварин, слід віддати перевагу зелені, фруктам і овочам. Огірки і помідори коштують 45 гривень за кілограм, пекінська капуста – 12 гривень. За 100 грам зеленої цибулі віддають 5 гривень, банани – 24-25, мандарини – від 22 до 30 гривень за кілограм, ананас – 60 гривень за штуку. Отож, як бачимо, новорічний продуктовий кошик змусить ставищан розщедритись.